Если я уеду, то я буду работать в крутом европейском театре. Я стану известным актером. Поєднання симфонічної та електронної музики, давньогрецької міфології з нагальними питаннями сьогодення, балету з драматургією та навіть кількох мов. У новій виставі «Аполло» від театру «Нефть» на сцені вирують найрізноманітніші жанри. Якщо я поїду, у основі вистави балет Ігоря Стравінського «Аполлон Мусагет». Та учасники кажуть, що не менше на них вплинула біографія самого композитора. Напередодні Першої світової війни Стравінський був вимушений покинути батьківщину. Більшу частину життя він провів за кордоном. Питання еміграції, космополітизму та туги за домом є ключовими у постановці. У многих профессиях, и мы говорим в данной ситуации о театральной профессии, о профессии людей в сфере искусства, что они не могут себя в полной мере реализовать у себя дома. И вот как в одном из эпизодов говорится, что как же я поеду, если то, что я буду делать на сцене, не увидит моя мама. Особливістю театру «Нефть» є те, що влитися до колективу може кожен охочий. Важливо тільки мати хист. До нових робіт формуються різні трупи. Задля участі у виставі «Аполло» провели кастинг. П'ятеро акторів зіграють у колективі вперше. Монологи кожного з персонажів актори прописують самі та вплітають до загальної канви вистави. Це допомагає глибше зрозуміти свого персонажа та торкнутися тих тем, які насправді турбують. Режисерка вистави Ніна Хижна контролює одночасне поєднання оркестру з акторами, які розмовляють шістьма мовами. І це, якщо не враховувати основну мову тіла – танець. Є поліфонічна дія, і коли глядач буде теж постійно в активі, тобто він буде обирати, навіть тут він буде обирати, що зараз йому є більш важливе – оркестр, або ж акторка, або текст. Артем Вусик виконує роль Ігоря Стравінського. Попри те, що актор грає у пластичному театрі «Прекрасні цвіти», зізнається, у мистецтві танцю довелося багато чому навчитися. Тут вот мені прийшлося дуже тяжело працювати і трудно. Тому вот зараз я відчуваю в тілі якісь определені здвиги в цьому напрямку. Прем'єрні покази вистави проходитимуть 25 та 26 червня у театрально-концертному центрі. Аліка Піхтерева та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».